Володимир Фесенко, політолог, голова правління Центру політичних досліджень ПЕНТА. З нами на зв'язку. Пане Володимире, раді бачити. Як завжди, зичу вам доброго здоров'я. Дякую вам теж. Зичу здоров'я. Вітаю вас. Пане Володимире, скажіть, будь ласка, все-таки, як ви вважаєте, для чого ось ці такі кадрові перестановки в напрямках зовнішньої політики в Офісі Президента? Ну, зрозуміло, що на загал пояснюють, що ось підсилити, покращити і зробити якомога ліпше. Але чи завжди, ну, ось такі розподілення, розпорушення, умовно кажучи, відповідальності, воно призводить до дійсно поліпшення ефективності і результативності? Будь ласка. Ну, чи призведе це до поліпшення результативності і ефективності роботи на зовнішньополітичному напрямі, ми це побачимо. Безумовно, заздалегідь сказати це неможливо. Але абсолютно очевидно, що таким чином Офіс Президента посилює свій контроль за діяльністю МЗС і за зовнішньою політикою. От це точно можна сказати. Саме призначення, на мій погляд, позитивне. Фахівці зовнішньої політики оцінюють його дуже позитивно. Тому що йдеться про досвідченого дипломата. І, скоріше за все, це також свідчить про те, що буде розвиватися напрям стратегічного партнерства України. Йдеться про наших ключових стратегічних партнерів, умовно від США до Туреччини. Оскільки от колишній посол в Туреччині призначений, то, я думаю, турецький напрям буде важливим. І взагалі, я думаю, буде зростати значення азійського напряму. Тим більше, що воно є дуже важливим для Сполучених Штатів. І, безумовно, контрольна функція. Зовнішня політика буде вироблятися президентом, а керувати цим напрямом буде Офіс Президента. Скоріше за все, буде щось схоже на модель, яка була і за часів Порошенка. Офіс Президента, тоді адміністрація, сам президент Порошенка виробляли зовнішню політику. МЗС, скоріше, був виконавцем і координатором суто офіційним. От зараз буде щось схоже. А ось якщо дійсно говорити про модель, як все б дійсно мало працювати? Станом на сьогодні, до речі, як працює? Ну, звичайно, зовнішня політика – це парафія президента. Так, це його відповідальність, але є ще й Міністерство закордонних справ. Станом на сьогодні ми маємо все-таки, ну, з огляду на всі ті процеси, які відбуваються, більший аспект і сегмент роботи в Офісі президента стосовно зовнішньої політики? Ні, скоріше буде контрольна функція. Ну, точніше, от дві головні функції Офісу Президента – це вироблення… Якоїсь конкретної ситуації, якось, ну, змоделюємо її. Ні, тут суто функціональна. Йдеться не про конкретні ситуації, а суто функціональна. Це посилення стратегічного напряму, тобто виробка стратегічних рішень, ключових політичних рішень. А МЗС буде вже виконувати. Другий напрям – контроль над роботою МЗС. Я думаю, що от хоча вам не сподобалось посилення, я маю на увазі слово «посилення», але воно в даному випадку відповідає своєму значенню, тому що міністр молодий, досвіду йому не вистачає. Він людина дуже креативна, людина, яка має великі здібності, але все ж таки йому ще не вистачає досвіду, тому от МЗС підкріпляються через Офіс Президента досвідченим кадрам. Між іншим, це один з ключових принципів кадрової політики президента України. Це вже помітно от за останній рік – поєднання нових облич і досвідчених кадрів. От в даному випадку ми бачимо те саме. І от буде посилюватись напрям стратегічного партнерства. Оце також очевидно. От в цьому сенсі, я думаю, що ми і так бачимо активізацію співпраці от з Туреччиною за останній рік, з деякими іншими країнами. І треба, щоб в Офісі були фахівці за цим напрямом, які б могли детально цим займатися. Ну і переговорний процес. Оскільки всі виходять зараз із онлайн-режиму в офлайн, активізується переговорний процес. І я думаю, що от саме це потребує посилення зовнішньополітичного напряму в Офісі Президента. А оце розділення функцій, ну, досвід покаже, наскільки це доцільно. У нас вже склалася в уряді така конструкція.
Є напрям стратегічний, я маю на увазі європейську євроатлантичну інтеграцію. Їм займається віце-прем'єр і його апарат. А є всі класичні напрями зовнішньої політики, якими займається МЗС. Угу. От схожу структуру створили і в офісі президента. Так, пане Володимире, тут хотілося б зрозуміти, чому саме напрямок Туреччина, і як ви зазначили, якщо я не помиляюсь, Азія, обраний як такий, що буде розвиватися. Ну, Туреччина, якщо ми беремо так геополітично, то в своєму регіоні останніми роками нарощує і свій політичний вплив, і економічний вплив, ну і про військову складову теж не потрібно забувати. Чому Туреччина і Азія? Будь ласка. По Туреччині, безумовно, це пов'язано з тим, що за останні роки, як ви правильно зазначили, значення Туреччини в регіоні суттєво зросло. Ми це побачили от за останній рік, особливо за останні півроку, трохи більше на Південному Кавказі. Я маю на увазі ситуацію з конфліктом навколо Нагорного Карабаху. Ми побачили це взагалі по Кавказькому напрямі, навколо Сирії значення Туреччини зросло. А для нас, що важливо? Туреччина є певною відносною противагою Росії. Для нас співпраця з Туреччиною важлива в контексті Криму, оскільки тут Туреччина підтримує нашу позицію, і військово-технічна співпраця з Туреччиною, оскільки от по безпілотниках Туреччина стала одним з головних лідерів. Ну і економічна співпраця. Ми наближаємось до фінішу в підписанні угоди про зону вільної торгівлі з Туреччиною, а там є і протиріччя, непросте дуже питання. От комплекс цих питань обумовлює значення Туреччина, і вона зазначена вже офіційно як стратегічний партнер України. І Офіс президента і МЗС співпрацюють з Туреччиною дуже активно. От, можливо, з Ердоганом було найбільше зустрічей і розмов за останній рік у президента Зеленського. І значення Азії зростає. Ми це бачимо. Ну, Азія – це суто економічна складова, якщо ми говоримо про геополітичних друзів. Інвестиції, і думаю, що тут ще проблема протиріч між США і Китаєм. От протиріччя між США і Китаєм також посилюють вагу азійського континенту, зокрема і для нас. Угу. Пане Володимире, наскільки швидко можуть бути результати ось цих кадрових перестановок? Я розумію, що вангувати, а тим паче там говорити про якісь окремі дати, справа дуже невдячна, але менше з тим. Коли все-таки можна буде казати, що ось ці кадрові перестановки, вони дали свій результат? Це ми побачимо у якому форматі? Можливо, нові діалоги, можливо, нові зустрічі, підписання нових контрактів? Безумовно, треба шукати критерії. Я думаю, що одним з критеріїв, зокрема, для нових очільників зовнішньополітичного напряму в офісі президента, буде спроба організації зустрічі з президентом США Байденом. Угу. Оце перше. По-друге, підготовка і організація Кримської платформи. Так. Цим займається МЗС спільно з Офісом президента. Як ми побачили на прес-конференції президента, цей напрям дуже важливий для нього, він про нього окремо згадував. Тому от скільки буде країн на саміті Кримської платформи, як пройде цей саміт, а там ще запланований саміт перших леді. Це будуть перші критерії. Тобто, от організація зустрічі з Байденом, якщо не вдасться в червні, будуть шукати, коли і де, яким чином. Організація візиту президента України в США. От я думаю, що новий заступник керівника офісу президента цим буде займатися. І от і зовнішньополітична складова святкування 30-річчя незалежності України і саміт Кримської платформи. Оце будуть якраз тести на випробування нового заступника керівника офісу президента. Часу не так багато. І підсумки перших результатів будемо підбивати вже незабаром. Пане Володимире, ще запитання до вас буде від моєї колеги. Так, от, власне, ви писали на Фейсбуці, аналізуючи цю ситуацію в Офісі Президента, що такими кадровими змінами, по суті, Єрмак підсилює свою команду. І так само ви вже сьогодні зазначали про те, що це в Офісі Президента будується структура, схожа на МЗС. Яким чином це може вплинути на внутрішню політику України і, власне, на класичний державоустрій, до якого ми звикли, які наступні рішення, можливо, ми зможемо побачити, чим ще підсилять Офіс Президента?
Ну, треба розуміти, що будь-який керівник Офісу Президента зараз, раніше адміністрації Президента, він завжди намагається, прагне збільшення свого впливу. Це нормально, це об'єктивно, це закон політики, апаратної політики. Між іншим, зазначу, що це давня проблема. Ще з часів Кучми певна конкуренція між керівником міжнародного напряму в адміністрації Президента і МЗС. Все залежить від ваги міністра і політичної ваги людини, яка очолює міжнародний напрям в адміністрації Президента. Щодо впливу на внутрішню політику. А от якщо ми побачимо через певний час певні зміни, наприклад, в структурі Офісу Президента, коли структура заступників керівників і напрями їх діяльності будуть схожі, наприклад, на структуру уряду. Ну, безумовно, не може бути двох десятків заступників у керівника офісу. Але якщо от буде щось схоже, наприклад, там по відповідальності віце-прем'єрів, там от є силовий блок, є блок економічний, ну, в принципі, такі напрями вже є в офісі президента. Але от якщо вони будуть ще більше відповідати структурі уряду, тоді можна сказати, що, по суті, офіс президента буде таким другим урядом або органом, який буде контролювати роботу уряду. В цьому сенсі це буде означати подальше посилення впливу керівника Офісу Президента. Ну що ж, ось таку ситуацію маємо. Пане Володимире, дякуємо за коментарі. Володимир Фесенко, політолог, голова правління Центру політичних досліджень ПЕНТА, був з нами на зв'язку. Ну, як за